Чи стане вулиця Косіора вулицею Богдана Ступки? Саме з такою ініціативою за перейменування виступають громадські активісти Дніпропетровська. Причиною чи приводом такого заходу стало темне минуле революційного діяча, на честь якого було названо вулицю. Косіора поряд з іншими тогочасними лідерами назвали винним у геноциді проти українського народу. Принаймні, таким його визнав апеляційний суд міста Києва у 2010 році. Чому Косіор? Косіор всім відомо, що це злочинець, який про що визнано судом. От. І є навіть закон про те, що давно вже було потрібно перейменувати ці вулиці, які названі іменами осіб, які приймали участь в організації Голодомору та інших там політичних репресій. Тому що людина, яка вбивала інших, вона не має такого морального права бути, як то кажуть, увічненим в нашій пам'яті, і в наших дітях, і в наших нащадках. Запропонована альтернатива – назвати вулицю на честь видатного українського актора театру і кіно Богдана Ступки, з яким влітку прощалася вся Україна. Обсуждалось множество кандидатур. И Кальнишевский, и некоторые другие. Но тут случилось национальное горе, умер Богдан Ступка, известнейший артист, наверное, утрата, которая не пополнится в ближайшие несколько десятков лет. Організатори акції заспокоюють, зміна назви вулиці бюрократичними перепонами обернутися не повинна, адже це все можна зробити поступово і безболісно. Наприклад, через деякий час змінювати чи клеїти в паспорті нову фотокартку. Людина йде, щоб вклеїти цю фотокартку, її автоматично ставлять штамп у паспорті, що в неї змінилася адреса. Які з цього проблеми? Абсолютно ніяких. Навіть грошей ніяких за це платити не треба. Більшість тих, кого ми запитали на вулиці Косіора, як вони відносяться до ідеї перейменування, були за, хоча й не всі. А ми не возражаємо. Він тут ніколи не жив. Поэтому, может быть, и не надо Ступка, хотя он хороший человек, мы не против него, но он тут не жил. Мне как-то без разницы, как улица называется, лишь бы люди ориентировались. Ну, судя по характеристикам людей, это правильное решение. Все, в принципе, все равно, как будет на самом деле. Положительно. Потому что Богдан Ступка как бы ближе, более знаешь его как актера, как этого. А Косіора я не знаю, допустим. Сергій Філіпов, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.